Експозиція «Множинність петриківського розпису» представлена у відділі мистецтв Запорізької обласної наукової універсальної бібліотеки. Автори виставки – вихованці студії петриківського розпису художниці Альони Снігирьової. Тут можна побачити не тільки стандартні для Петриківки квіти та візерунки чи пташки, але й тварин, таких як бегемот та лисиця. Зараз Петриківка, вона переживає, як на мене, таке відродження, тому що зараз багато дуже експериментів, як з формою, так і з кольором, про те, що я казала. І це дуже цікаво, тобто вона стає більш сучаснішою. Є, звичайно, майстри, які такі більше спираються своєї творчості до коренів, і це видно. А є майстри, які намагаються Петриківку інтегрувати в наше сьогодення і якось її показати більш цікавіше, і так, щоб це було дійсно сучасній людині також цікаво. Всього на виставці представлена 21 робота від кожної учасниці студії. Світлана Соколова представила на виставці свою картину, де на полотні поруч із квітами зображено жовто-гарячими кольорами горобців. Може бути, осінь повлияла на це, на мій вибір цвітів. От. А так просто ярко, сонячно. Мабуть, осінь вплинула на це, на мій вибір кольорів. Ось. А так просто яскраво, сонячно. Захотілося чимось зайнятися. Для себе, для задоволення, провести час. А виявилося це дуже навіть приємно. У Петриківці вони називаються цибулинки і малюються по-різному там. Але основний прийом – це цибулинки. Калинка, ось. І різні гілочки, листочки. Ось вони всі стандартні, тільки по-різному вони компонуються і виходять різні картини. Віточки, лістики, от вони всі стандартні, тільки по-разному вони компонуються і виходять різні картини. Інна Собокар свою роботу «Жар-птиця» створювала протягом 4 тижнів. Жінка розповідає, вперше побачила петриківський розпис, коли привела свого сина в художній гурток. І там була виставка картин. Побачене жінку вразило, тож вона вирішила сама навчитись петриківці. Тут дівчинка і хлопчик, і вони, мабуть, знайомляться. Це вимога петриківського розпису, що птиця, вона жива істота, вона повинна з кимось або спілкуватися, або кудись дивитися. Ну, це одна з вимог. Тобто в петриківському розписі завжди птиця щось робить. Тобто вона в дії, вона не просто сидить, а от вона як або спілкується, або якщо це водна, вона кудись дивиться. 26 років я в Кам'янці проработав анестезіологом, реаніматологом. А сейчас я на пенсии здесь, но профессия все равно тянет меня к чему-то. И я уже 9 лет читаю лекции по теме, по своей. 26 років я у Кам'янці пропрацював анестезіологом-реаніматологом, а зараз я на пенсії. Але професія все одно тягне мене до чогось. Я вже 9 років читаю лекції по своїй темі. Я там на роботі страшилки розповідаю і показую манекени, і вчу реальної допомоги. То тут я зайшов, я забув про все. Бачити в сьогоднішньому житті таку красу – це не кожному дано. І не кожен до цього прагне. І не кожен хоче це побачити. Тому що ця політична метушня в країні, вона забиває у людині все прекрасне і духовне. У чоловіка все прекрасне і духовне. Мисткиня Альона Снігирьова впевнена, що за допомогою сучасних образів петриківський розпис стає ближчим та зрозумілішим для людей. Познайомитись з новою Петриківкою містяни та гості міста мають змогу, завітавши до Запорізької обласної наукової універсальної бібліотеки у відділ мистецтв на 6-му поверсі. Експозиція триватиме до 22 грудня.